Думская ТВ, мы продолжаем прямой эфир. Уже третий день подряд мы встречаемся в этой студии с главами одесских государственных администраций Одесской области. Год назад прошел конкурс на эти должности. Подводим некую черту работы некоторых глав. И сегодня у нас есть прекрасная возможность поговорить с очередным главой Ширяевской районной государственной администрации Тарасом Бойко. Тарас, здравствуйте. Здравствуйте, Тарас. Но перед тем, как мы с вами приступим к общению, у нас на телефонной линии Алексей Гончаренко, народный депутат Украины. Поинтересуемся у него, доволен ли он работой. Подсказывают мне наши режиссеры, что пока Алексея Гончаренко на связи нет, вернемся к этой теме буквально через пару минут. Ну, у вас какое ощущение? Прошел год, вы, можно сказать так, окрепли за этот год, поняли, что вы да, на своем месте, да, что удалось, что нет? За цей рік багато чого вдалося зробити, так само, як і він пройшов в суцільній боротьбі, тому що майже в жодній з тих реформ, які ми проводили, ми не отримали підтримки від депутатського корпусу різного рівня або від окремих громадян, політиків. Ми зі свого боку намагалися вжити всіх заходів і стосовно медицини, сфери освіти, земельних відносин, зокрема, тому що Ширяївський район, одним з його багатств є земля, так як практично промисловість там відсутня. Ми зуміли вивести земельні ділянки, які оброблялися в стіні. Тим не менше, діяльністю вашою не дуже довольна, судя по тому, що вам виразили депутат районного совету недовір'я. Це мені вони зробили подарунок до року моєї роботи. Вчора я їм всім розказав про те, як ця недовіра була висловлена. П'ятеро депутатів приїхали для участі у сесії під загрозою фізичного насильства. Ще в понеділок вечором ця сесія навіть не мала відбутися, там мало бути присутніх лише 13 депутатів. Тобто їх шантажували? Звичайно. Я про це заявив. Чим? Фізичною розправою. Тобто в понеділок о 12-й ночі ряд депутатів. На кого ваша должність? Настільки вона важна? Не настільки вона важлива, а наскільки я їм створює занадто багато перепон у тому, щоб заволодіти всіма ресурсами Ширяївського району, зокрема землею. Ну, а камнем роздора конкретний или последней каплі, що іменно було? Чому висказались проти люди? Люди висловилися проти стосовно переведення однієї зі шкіл селища Ширяєва у навчання в школу «Олімп». Там були домовленості між депутатом обласної ради Шимоном Леонідом Геннадійовичем, районною радою і адміністрацією про те, що в цих приміщеннях буде обладнаний дитячий садочок. Але коли адміністрація почала дії для підготовки до проведення ремонтних робіт, як виявилося, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», представниками яких є голова районної ради і депутат обласної ради, використали недовольство людей як привід висловити мені недовіру. Тобто самі ж спочатку давши згоду, потім використали це як привід. Скажіть, як ви попали на должність? По конкурсу? Так, звичайно. Як він проходив? У нас, в вашому випадку? Так, звичайно. У нас спочатку була співбесіда з конкурсною комісією, де входили експерти обласної адміністрації, наскільки я тоді розумів. Потім ми проходили тестування на загальні навички, тестування на схильність до корупції, і тоді ще одна співбесіда. Конкурентів, условно говоря. Про конкуренцію я не знаю, тому що співбесіди у нас і проходження тестування у нас відбувалося персонально щодо кожного з кандидатів. Тобто я чому спрашиваю, тому що, судя по інформації, яка є, був сумасшедший кадровий голод. І не вдавалося не те, що якісь запасні варіанти підібрати на должність глави, серйозну должність, на должність глави районної адміністрації. І не говоря вже про те, що сам конкурс був провальний, об цьому говорили неодноразово. Ви можете подивитися на якість голів адміністрації. Багато з них прийшло з бізнесу, багато з них були успішні. Я особисто в час, коли брав участь у конкурсі на голову адміністрації, пройшов до етапу співбесіди на посаду детектива антикорупційного бюро, де було 2500 людей на 100 посад. І нас залишилося 190 чоловік, я був в числі цих людей. Тут можете порівняти, паралельно провести лінію між конкурсом НАБУ і конкурсом на голів адміністрації. Просто о тому річ, що люди з бізнесу, вони сталкиваються з роботою дуже такою технічною, бюрократичною. И не справляются, возможно. Возможно, эти недовольства депутатов, это ведь не только в Ширяевском районе происходит, это
ну, вот такая повальная тенденция? Возможно, недостаточно квалификации, недостаточно уровня подготовки именно для такой должности? Я прийшов на посаду голови адміністрації, будучи депутатом районної ради, громадським експертом, займаючись 5 років громадською діяльністю. І моєю роботою також незадоволені ті люди, які втратили можливість заробляти в Шиляївському районі протягом останнього року. Хто ці люди і чому вони втратили можливість? З вашим приходом вони були зміщені? Ні. В жовтні 2015 року, після місцевих виборів, до влади прийшли інші політичні еліти, і першим кроком, яким вони зробили це, вони рішеннями сільських рад, на які вони впливали, вони почали забирати землю у підприємств, які її обробляли. Таким чином було забрано в одного підприємства 600 гектарів вже оброблених, засіяних, в іншого підприємства хотіли забрати 220 гектарів. Зараз по двох сільських радах відбувається подвійна реєстрація договорів, тобто створюються фіктивні фірми, які намагаються продати. Це все були звернення в прокуратуру, це все оскаржується зараз в правоохоронних органах, і їм це дуже не подобається. Їм не подобається, що хтось, голова адміністрації, які, в принципі, багато з нас є приїжджими, що хтось чужий втручається в їхні справи. Ви не в Шиляївському районі? Ні, я з Львівської області. Но у вас какое-то отношение личное, либо когда-то, может быть, вы были в этом районе? Почему вас назначили? Ні, ніколи не був. Перший раз я там був 19 серпня минулого року, коли приїжджав знайомитися з громадськістю, коли мене представляли з результатами конкурсу. Це був перший раз в Шиляївському районі, до цього я там не був. Скажіть, а в фіналі конкурсу були ваші, ну, називемо, конкуренти, які родились в Шиляївській області, в Шиляївському районі? Так, я знаю, що були, однак вони не пройшли ті етапи, які проводила обласна адміністрація. Ну, а вам як кажеться? Хорошо, щоб голова приступав к роботі, знає цей район, в якому-то смислі і район знає цього чоловіка, він вирос там, або все-таки можна управляти районом, не знає його абсолютно, лише познайомившись? Зараз є можливість пересвідчитися, яким чином управляє районна рада, де депутати є 100% вихідці з району. Тобто зараз в Шиляївському районі районна рада представляє собою злочинне угрупування, проти якого адміністрація виступає і якому не дає робити ті речі, які вони намагаються робити. У вас є підтримка, в частності губернатора області, я так розумію, під лічну відповідальність його ви були назначені? Звичайно, тому що його вже неодноразово просили депутати різних рівнів про те, що по Шиляївському району треба прийняти рішення і усунути мене від виконання обов'язків. Але до цього часу він висловлював мені підтримку. Я сподіваюся, що так буде і надалі. Тобто ви надієтесь, у вас поки немає ніякої обратної зв'язки по цьому поводу? Ніякої обратної зв'язки немає. Ну, от вам висказали недовір'я. Завтра я з ним зустрічаюся особисто. З Михайлом Саакашвілі? Будете піднімати цей вопрос? І це питання, і питання погроз депутатам, і фізичного насильства. І три тижні тому був здійснений замовний напад на голову Шиляївської селищної ради Юлію Станіславовну Шаповалу. Тобто ви конкретно будете обговорювати свої питання і ваше назначення? Питання Шиляївського району з Михайлом Саакашвілі ви обговорювати не готові? Не плануєте? Питання в тому, що вся робота зараз завдяки таким діям переведена в Шиляївському районі в русло того, що потрібно протидіяти змовам депутатів, які намагаються блокувати роботу адміністрації. Звичайно, в мене є проблемні питання, але ми їх вирішуємо на загальних зборах з головою адміністрації, де кожного районної адміністрації має можливість висловити проблеми району. А зараз це є тематична зустріч, яка присвячена безпосередньо фізичному насильству, яке здійснюється в Шиляївському районі. От Юлія Шаповалова яркий тому примір. Розкажіть, що відбувалося? 15 серпня о 8 годині ранку вона прямувала на роботу. Живе вона за 200 метрів від селищної ради і по дорозі при свідках... Це председатель поселкового совету, давайте пояснимо. Так, і при свідках з чорного автомобіля вийшов чоловік і двічі вдарив її. Один раз спереді перенісся, другий раз в потилицю. Вона впала, знепритомніла спочатку, в неї були великі гематоми, її робили операцію. Стосовно цього, вона дуже жахливо виглядала, зараз вона вже в трішки в кращому стані, і це все було попередження того, що вона також робить. Тобто, якщо ми піднімаємо від адміністрації питання по цілому району, то, зокрема, в Шиляївській селищній раді вона це сама робить і дуже робить ефективно. А от які конкретні питання могли б послужити тому, що фізичне насилля вже приймається? Так, є, звичайно. Був один з інвесторів, який хотів зробити сонячну електростанцію на території, де був колись цегельний завод, там зараз є руїни.
Вони зареєстровані на одну особу, але насправді по факту належать зовсім іншим особам. І саме ці особи, і по нашим попереднім даним, замовили цей напад для того, щоб попередити її. Але це мало взагалі резонанс стосовно цілого району, тому що знову всі замовчали, тому що ваше підтвердження дане, а реакція правоохранителів? Правоохоронці роблять зі свого боку все, що можна. Я 6 місяців добивався звільнення попереднього начальника районного відділу, завдяки якому ми завалили повністю роботу по боротьбі з злочинністю в Ширяївському районі, будучи на останньому місці по Одеській області. Дійшли навіть до того, що районному відділу забрали доступ до роботи з секретними документами, і вони не можуть зараз здійснювати оперативно-розшукову діяльність. Але ті методи, тими засобами, якими вони можуть працювати, зокрема, новий начальник відділу, застосуванням сил області, вони це застосовують. Я сподіваюся, що скоро буде результат. Ви говорите о том, що у вас бувають часті встречи, либо телефонные связи с Михаилом Саакашвили. Он про Юлию Шаповалову знает об этом инциденте. Как он отреагировал? Його особистої реакції я не знаю, але всі заступники, які були, Соломія Анатоліївна, Бобровська, радники, вони всі знали, і він був доведений до відома, поставлений до відома, що була така ситуація, але особисто з ним про цю ситуацію я не спілкувався. Тарас, нет у вас такого відчуття, що вас вот по сути поставили на передовую, да, вы новоназначенные главы, год это не так много, там в каждом районе есть свои элиты, и, соответственно, вот такие вот конфликты, они, вероятно, были неизбежны. И, вероятно, Михаил Саакашвили должен был как-то, ну, более рьяно, что ли, воздействовать и принимать в этих событиях процесс. Понимаю, область большая, там не везде поспеешь, но, тем не менее, такие вопиющие факты, как избиение, ну, это серьезные вещи. Нет ощущения, что вас, ну, немного так подставили? Или просто совсем оставили, бросили? Ні, зовсім ні, тому що я спілкуюся з правоохоронними органами на всіх рівнях, і голова обласної адміністрації може здійснювати лише якісь координаційні дії, він не правоохоронець для того, щоб здійснювати слідчі дії. Ну, ви чувствуєте тил, от, дійсно, підтримку? Ну, звичайно, якщо б цього не було, мене б вже там на посаді не було. Ви не держитесь за своє крісло. Чому я спрашиваю? Тому що, наверняка, ви знаєте Ігор Литвинюк, глава Авідіопольської районної адміністрації. У него как-то обстоят дела иначе. Его сняли с должности, но он пока исполняет обязанности до момента назначения. Вот как вы оцениваете и охарактеризуете эту ситуацию? Справа в тому, що це недоліки нового законодавства про державну службу у зв'язку з тим, що в нього не було заступників, так само, як і в мене зараз немає заступників. А для того, щоб функціонувала адміністрація, фінансові документи мусять підписуватися щодня. Ми щодня підписуємо десятки документів на розподіл коштів по зарплатах і інших обов'язкових видатках. І тому він мусить зараз виконувати свою роботу для того, щоб район продовжував фінансувати. Ви оказалися в аналогічній ситуації? Ні, ну по Ігору Литвинюку, наскільки я пам'ятаю, здається, був наказ президента. Указ президента. По вам це ще поки вопрос. По мені це рішення було рекомендаційне, це не було обов'язково. Вони зібрали 18 депутатів, 2/3, які мали проголосувати, але все ж таки троє депутатів, на яких вони розраховували, вони виявили свою позицію, незалежно від того, що їм говорили і як їм погрожували. Було 26 депутатів. Так, звичайно. А чому депутатів не було в цей момент, остальних на голосуванні? Це каким-то образом зв'язано з вами? Може бути, ви попросили не приходити? Справа в тому, що кожного разу, коли висловлюється, піднімається питання по недовірі голові адміністрації, вони приймають позицію не брати участь у голосуванні, тому що голосування таємне. І кожного разу, коли здійснюється такий тиск на депутатів, аргументують тим, що голосування таємне, і так ніхто не буде бачити, як ви проголосували. Тому їхня позиція, щоб не піддаватися під сумнів, голосували вони чи ні, а показати, хто дійсно голосував, тому що вийшло так, що ми, як голови, назначені демократично від президента Петра Порошенка, зараз піддаємося атакам, перш за все, партії демократичного сприймання, які зараз мають більшість у Верховній Раді. Ви знаєте, ті, хто проти вас проголосував? Звичайно, це... У вас іспортили з ними відношення? Це Українське об'єднання «Батьківщина» і блок Петра Порошенка «Солідарність». А в нас і до цього не було з ними ніяких відносин, тому що вони з самого початку, ну, скажімо так, після 2 місяців вони зайняли деструктивну позицію. А вы можете ощущать поддержку со стороны остальной половины депутатов, но уже которые, как вы предполагаете, может ли на вашей стороне? Вони не на моїй стороні, вони більше на стороні того, що я
є протидією тим, хто, ну, тим кримінальним елементам, які зараз представляють оці дві партії. І я не можу розраховувати на те, що вони підтримують мої ініціативи, тому що вони зовсім інших політичних поглядів і спрямування. Вони зараз представляють опозицію, тому вони не можуть мене підтримувати. Якщо буде рішення президента України Петра Порошенка о вашому увольнении, да. Вы как будете поступать? Сложите полномочия или будете выбирать подобную уже проверенную схему или поведение Відіопольського главы? Ні, в мене зараз проходить конкурс на першого і на другого заступника. Я думаю, що хтось з них буде однозначно призначений. За посаду я не тримаюся. В мене є ще юридичні способи, яким чином себе захистити, тому що там ми чекали годину, поки пройде голосування, тому що один з депутатів відлучився і його шукали і фізично намагалися доставити на сесію. Я це все озвучив, але якщо навіть це не буде підставою для того, щоб не приймати таких рішень, ну, значить наша боротьба на цьому, напевно, що завершиться. Тарас, зараз ви слухаєте народного депутата України Олексія Гончаренка, він вже у нас на зв'язі, об итогах роботи, сьогоднішній роботи Верховної Ради. Олексій, здравствуйте. Добрий вечір. Здравствуйте. Ну вот, пока все обсуждали квартиру Сергея Лещенко, я так понимаю, был вопрос, который куда важнее, принципиально важнее для страны. Озвучьте, пожалуйста. Ну, действительно, сегодня в повестке дня стоял вопрос об утверждении рекомендаций парламентских слушаний о стратегии деоккупации Крыма, которые прошли 15 июня этого года, и согласно регламенту Верховной Рады, рекомендации эти утверждаются отдельным постановлением парламента. И к глубокому сожалению, так как у нас сегодня среда, а значит, у нас многим депутатам не для того, чтобы поработать, они у нас еле-еле собираются только по вторникам и четвергам, это с одной стороны. А с другой стороны, у нас есть группа, которая вообще чем хуже, тем лучше. Понятно, это ОПА-блок, они ни за что не голосуют, это связано с территориальной целостностью Украины. И к ним присоединилось сегодня Ляшко, такие на словах великие патриоты, а в реальности мы видим. Благодаря этому эти рекомендации сегодня не были проголосованы. И вообще, ну, честно говоря, это совершеннейший позор. Мне очень стыдно за наш парламент. Вы назвали чтобы это... Понимали, чтобы вы понимали, в России Министерство по делам Крыма было создано 31 марта 2014 года, то есть через 10 дней после аннексии. В Украине на то, чтобы была создана госслужба, это не министерство, а госслужба по делам Крыма, у нас ушел год, мы добивались этого. Мы это, я возглавляю депутатское межфракционное объединение «Крым». Потом еще год мы добивались, чтобы появилось Министерство по оккупированным территориям. А сейчас вот такой позор, что парламент Украины за 2,5 года, сначала не мог провести парламентские слушания, когда мы их наконец-то провели, мы были инициаторами, не может даже утвердить рекомендации. Это, конечно, полное... Вы назвали это предательством позор. Национальных интересов Украины. Ну, иначе я не знаю, как это назвать. На словах у нас все по всем эфирам бегают, кричат, Крым – это Украина, был, есть и будет. А когда дело доходит до принятия рекомендаций, там, причем наши рекомендации касаются, это не просто какие-то политические заявления, а понятных вещей. Как жить крымчанам, что делать с их статусом нерезидента, который многие из них получили. У нас до сих пор действует позорный закон о свободной экономической зоне Крым, и он так и не отменен. Как мы будем строить экономические взаимоотношения с Крымом? Что нам необходимо ставить границы административной с существующим аннексированным Крымом, точки, на которых пункты, на которых те граждане, которые себя ощущают украинцами, могли зарегистрировать свое имущество, свое семейное положение, детей, которые рождаются в Крыму, чтобы дети из Крыма могли сдавать ЗНО, поступать в льготно в украинские вузы. Но нам же нужно... Алексей, ну вот что должно произойти, чтобы народные избранники наконец озаботились этим вопросом? Мне сложно сказать. Я благодарен сегодня спикеру Парубию, что он не допустил из этого сделать полное фиаско, а перенес рассмотрение вопроса. Я надеюсь, что в следующий раз у нас депутатов будет побольше, и они, ну, как-то включат, я не знаю, голову, вообще хоть что-то, и тогда мы сможем проголосовать это решение. От этого решения Крым не станет, за секунду, украинским. Но если мы такие решения будем проваливать, то это означает, что, ну, это просто капитуляция. Тогда просто те, кто их проваливают, должны выйти и сказать, мы не хотим, чтобы Крым был украинским, мы вообще не хотим территориальной целостности страны, мы на все плюнули и все. Спасибо, Алексей. Ну, будем надеяться, спасибо. Что, по крайней мере, вы будете этим вопросом озабочены. Да, и спасибо, будете... будем, но хочется, конечно, результатов. Но будем добиваться, мы вкладываем руки, мы обязательно добьемся, я думаю, принятия этого постановления. Но то, что сегодня произошло в парламенте, это, конечно, позор. Спасибо, Алексей. Народный спасибо. Депутат спасибо. Украины, глава межфракционного депутатского объединения Верховной Ради Крым.
Спасибо. Тарас, в завершении нашей с вами беседы, ваши ощущения, как закончится вот эта вот непонятка с вашим назначением, не с вашим назначением, а с вашей работой сейчас и с, собственно, недоверием некоторых депутатов в отношении этой же работы? Я зараз готую один позов про оскарження цього рішення у зв'язку з тими порушеннями, які були в процесі процедури. Другий позов проти депутата Корженка від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» за розповсюдження неправдивої інформації, тому що він мене звинуватив у зв'язках з кримінальними структурами, так прикриваючи, перекидуючи це, звичайно. От потім є два звернення в правоохоронні органи, одне в місцевий відділок поліції, інше буде в управління Служби безпеки України з метою, щоб вони перевірили всі ці факти фізичного насильства і змушування депутатів до голосування. І я сподіваюся, що плюс до розслідування щодо побиття селищного голови, це все дасть нам яскравий приклад того, як одні і ті ж самі люди систематично протягом певного періоду намагаються окупувати Ширяївський район, і відповідно правоохоронні органи вже зможуть прийняти відповідні рішення. І я буду не лише політичними методами, але й юридичними. Це все услышали вас, Тарас. Будем надеяться, что все там разрешится и будет время заниматься Ширяевским районом и непосредственно его главными вопросами. У нас в гостях был председатель Ширяевского района Тарас Бойко. Мы сейчас переходим к новостному блоку. Ксения Терзия ознакомит вас со всеми событиями. И вернемся в студию. Будем обсуждать следующую тему. Будем обсуждать работу парламента и самые громкие вопросы, которые возникли в течение этих двух дней. Оставайтесь с нами. Дождитесь. Пожалуйста, говорите.